Смаколики для диких тварин. Через брак харчів, сніги та люті морози звірі щозими опиняються під загрозою загибелі. Як рятують та чим пригощають лісівники оленів та ланей, бачила наша Тетяна Куліковська. Зрання єгері на підводі розвозять зерно та сіно до кожної годівниці у вольєрному господарстві. Та годуємо звірів. Привозять корм, ти приїжджає підвода, ти ми годуємо ранком і вечором. Корми для дичини лісівники починають готувати навесні та влітку. Такі віники нарізають, коли в них максимально багато вологи та поживних речовин. Різних видів травяних і кущів, там малини, ожини, заготовляються такі спеціальні кормові віники. Їх скроплюють соленою водою. І коли воно підсихає, бачите, зберігається, стоїть практично, може цілу зиму зберігатися, і тварини приходять, дуже смакують цим. А ці шматки солі необхідні, щоб компенсувати тваринам брак мінеральних речовин узимку. Крім копитних, такі ласощі люблять кабани та зайці. Це сіль така, яка насичена мінералами, якраз в зимовий період звірям бракує цієї поживи. Вітамінів цих всіх. За словами лісівників, олені дуже полюбляють жолоді. Якщо є роки плодоносні, то вони навіть не так щиро йдуть їсти до кормушок, більшість калорій беруть з жолоді. Щорічно так приблизно 15-16 тонн сіна своїми силами, силами лісової охорони. Зерно овес закупляємо, цього року у нас було куплено 10 тонн. Вівса. Також беремо, закупляємо бурак. Відзняти, як харчуються звірі, ми не змогли. Побачивши незнайомих людей, вони втекли. А от лісівників та їх машини олені та лані впізнають одразу. Так би хтось чужий хотів прийти, покликати, воно не підійде. Ви самі звернули увагу, що вони відходять, від нас тікають. Якщо це буде єгер, він кличе, робить. Він має свої відповідні звуки, там повідрі стукає, і вони збігаються. У вольєрному господарстві Марковецького лісництва мешкають 43 лані і 39 оленів. Тут підгодовують звірів з серпня до квітня. Коли в морози були ці сині морози, то всі ці звірі вони трималися біля годівниць. Біля годівниць, біля солонців, це все це. От як рано я приїжджав, вони всі були тут. Вони навіть 9-10 година, вони ще всі трималися біля годівниць. Ну, на нинішній день ми бачимо, відлига потепліло, вони всі порозходилися по території. Пішли шукати, кажу, травичку. Майданчики для підгодівлі різні. Є для сіна, зерна і навіть спеціальні солонці. Дуже цікаві солонці, це коли оцей зразок. Сюди насипається сіль, там попадає волога, і воно через ці дирочки витікає, і вони собі тут цю сіль лижуть. Такі кормові навіси облаштували в кожному лісництві. Запас їжі в годівницях постійно поновлюють і докладають більше, якщо за прогнозами – гуртовини.